більш повільному темпі розіграш більшості продовжується. Толстушко не став кидати. Ось тепер накидає і гол. П'ята шайба Кременчука. Підставлення, очевидно, було там перед воротами. І друга більшість реалізована у сьогоднішньому матчі кременчужанами. Вітають партнери Поліщука, наскільки я розумію. Анне Толстушка, який накидав від синьої лінії. Цікаво на повторі більш детально розгледіти цей епізод. Повтор буде з цієї ж камери. Ось пас на Толстушка. Той показав, що кидатиме, але зробив паузу із Кистей. Накидає.